Мамочкин, привет! Привет! Привет, моя мамочка! Зазулечка! Це вже фінал історії кота з миколаївського стічного колектору. Нагодованого та відмитого кота віддають господарям. А ще кілька днів тому кіт блукав колектором і стічними трубами. Як туди потрапив і скільки там пробув – невідомо. Життя тварині врятувало те, що в місті не було води. Від стрімкого потоку тварина могла б втопитися, говорить рятівник Андрій Бондар. Аби дістати кота з глибокої ями, розгорнули порятункову операцію. Кот знаходился вот на том островке. Мы его достали, лестницу опустили вон через вот эту вот люк импровизированный, скажем так. Спустился туда в страховочном поясе, достал его. Сумка находится у мастеров. И все. И вытащил. Спускатися до колектору було не страшно, говорить Андрій Бондар. Надихнула історія кота з Бородянки, якого врятували з 7-го поверху зруйнованої багатоповерхівки. Мені більше за животного було страшно, ніж за себе. Маркович. Так звуть врятованого кота. Пост про тварину у соціальній мережі на сторінці МКП «Миколаївводоканал» побачили господарі. Відразу ж впізнали свого улюбленця по розірваному вуху. Ушко вот порватое у нас. Вот мы его, он немножко подрался за кошку. Он же ж у нас жених. Родина живе за містом, і як кіт потрапив у стічний колектор, не розуміють. Он обычно выходил гулять. Ну там кошки, весна, ну не на больше, чем на двое суток. И всегда приходит, він балакає, він дуже балакучий, він завжди балакає, все розказує. І його не стало. Ну, неділю, думаю, ну, може, десь загуляв, все одно прийде. Ми всі окрестності обходили, усіх людей питали, чи не бачили, оставляли номер телефона, ну, поблизі з нами, щоб, якщо, щоб вони його, ну, позвонили нам. А це чисто, вже, чесно, потеряли надіжду його знайти. Те, що кіт їхній, не сумніваються. Домашні фото – докази. Тепер щасливу знайду чекає ветеринар та нашийник з номером телефону господарів. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.